підрахунків споживання електричної енергії. Скажу прямо, спілкувався з людьми, в яких є майнінг-ферми на 200 відеокарт. Це не дуже велика майнінг-ферма, але і не занадто маленька. Одна відеокарта, які наявні на об'єкті споживання, в середньому споживає 240 Вт. Чому 240 Вт? Тому що там були відеокарти, які споживають 300 Вт, і 400 Вт, і 200 Вт. В середньому візьмемо 240 мінімум. 240 помножимо на 500 відеокарт, помножимо на 24 години на добу, помножимо на 30 діб, виходить 86 400 кВт на годину в місяць. Це крайній мінімум. Ігрова консоль споживає годину. Я спочатку це сам рахував. Порахував, звичайно, свій PlayStation 4. Потім мене виправили, що це саме PlayStation 4 світ. Вона споживає 165 Вт. 165 Вт помножити на 3800 пристав, помножити на 24 години, помножити на 30 діб, виходить 450. 1440 кВт годину в місяць. Це виходить 627 кВт на годину споживання тільки ігрових консолей. Відеокарт 120 кВт на годину. Промисловий вентилятор. Один споживає близько 3 кВт. На жаль, у нас немає змоги зайти в приміщення, навіть якщо ми звернемось до Alpha Energy, нас туди не пустять. І журналістів туди не пустять, тому що є що приховувати. Але 3 кВт помножити на 12 вентиляторів, помножити на 24 години, помножити на 30 діб, дорівнює 25 920 кВт в місяць, 36 кВт на годину. Всього мінімум електрики дане обладнання споживало в місяць 563 760 кВт на годину. Це показники в місяць, це мінімум, тому що ми брали середній. 783 кВт на годину. До речі, це дуже збігається з тим, що сказали нам фахівці з приводу можливого під'єднання згідно даної схеми підключення.